Звання вічного стажера і зарплата в конверті. В Івано-Франківську під час рейдів місцевих підприємств інспектори праці виявили майже півсотні неоформлених працівників. Про це повідомили у профільному управлінні. Керівниця Наталія Дмитраш розповідає, рейдова група працювала над детінізацією відносин у сфері зайнятості до карантину і продовжує після його послаблення. Від початку року здійснила чверть сотні контрольних відвідин підприємств різних сфер діяльності. З початку року рейдовою робочою групою здійснено 26 рейдів, обстежено 496 суб'єктів і виявлено 47 працівників, які на момент обстеження не могли представити відповідних документів, тобто з їх слів вони стажуються. За результатами рейдової робочої групи оформлено 54 працівники. Як ми бачимо, кількість оформлених відрізняється від кількості виявлених, оскільки нам приносять управління уже на одного суб'єкта, виявили одного, приносить два, а інколи і більше. Сума легалізованої заробітної плати – 255 тисяч гривень. Роботодавці, у яких виявили працівників без належного оформлення, потрапили в перелік ризикових. З ними інспектори праці проведуть окрему бесіду відповідно до порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю. Між тим обговорили і ризики заробітної плати в конверті з жителями Івано-Франківська. Тягне за собою і відсутність стажу, і втрати соціальних пільг і гарантій. Січень-лютий була інтенсивна компанія. Якщо б нам не завадила пандемія, цей ріст, сподіваюся, він би і далі продовжується. В січні новоприйнятих працівників було 4241. В лютому 486, зважаючи і на місяць. Звертаю вашу увагу на березень місяць, де тільки до 17-го, можна сказати, числа було зареєстровано 3253 новоприйняті. Далі ми бачимо стрімкий спад новоприйнятих. І в червні місяці, коли пішло послаблення карантину, іде наростання новоприйнятих працівників. Нині інспектори управління праці проводять рейди на усій території Івано-Франківської ОТГ. Уже відвідали довколишні села Березівку, Підпечари та Чернігів. Ірина Каленчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.